З вами перший випуск нашого фантастичного подкасту. Новий формат спілкування з читачами. У Чернігівській бібліотеці імені Коцюбинського запустили новий проєкт «Бібліотечний подкаст». Тут зазначаю, що з впровадженням «Червоної зони» заклад змушений майже повністю переходити в онлайн. Подкасти виходять у форматі радіопередачі. Я певний час працювала на радіо, то ця робота знайома і, в принципі, з задоволенням повернулася до такого формату. Зараз такий формат подкастів, він набуває великої популярності за кордоном, в Україні потихеньку теж починають розвиватися. Хоча зараз, в принципі, ті подкасти, які в Україні існують, ну, зокрема, з культурних питань, з літератури, то їх, в принципі, можна перерахувати на пальцях, тому ніша досить вільна і ми вирішили теж запустити такі проекти, як бібліотечний подкаст. На базі бібліотеки діє клуб любителів фантастики. Наразі збиратися офлайн він не може. Перший наш подкаст саме був від клубу любителів фантастики. І цей випуск був присвячений огляду новинок, які ще наразі не вийшли, але вихід яких анонсують видавництва на кінець цього року і початок наступного року. Це фантастичні новинки перекладні. Ми там і цитати використали з цих творів, використали відповідне музичне оформлення. У бібліотеці вирішили, що в межах проєкту створять кілька тематичних рубрик. Зокрема, огляд книжкових новинок або, наприклад, спрямовані на етнографічну тематику. Будуть і випуски до ювілеїв письменників. Приміром, другий випуск, який вийде у п'ятницю 12 листопада. Якраз цього дня відзначатимуть 85-річчя від дня народження Миколи Сенгаївського. Він був не лише автором однієї найбільш відомої пісні «Чорнобривці», яка, звичайно, облетіла весь світ, але також він і був чудовим ліриком, так, на жаль, його зараз вже забувають потрошку. Його твори вміщені в букварів, читанки, багато дитячих книжечок. Так. Ми хотіли б ще раз освітити його творчість, розказати, звідки він пішов, яким було його життя і, звичайно, в подкасти вмістити найкращі його пісні, найкращу його лірику. Він був вихідцем із села Шатрище Житомирської області. Туди приїздив до самої смерті. Пережив війну та мав досить важке дитинство. Його помітив Рильський. Він мав читати свій вірш в підлітковому віці, йому було десь років 15-16. В нього навіть не було ні взуття, ані костюма для того, щоб вийти взагалі на сцену, тому що він був звичайнісінький хлопчик із села. І для цього йому привезли полотняний костюм і якісь там, ну, черевики, повоєнний час. І він дуже сильно на сцені переживав, читаючи свої вірші, чи відберуть в нього цей костюм, і чи відберуть в нього взуття, і чи він зможе повернутися в ньому додому і виступити зі сцени клубу. Аби підготувати подкасти, співробітники бібліотеки опрацьовують чимало літератури, детально вивчають інтернет-джерела. Кажуть, що часто трапляються сайти, на яких можна взяти мізер інформації. Усе це обробляють та доносять так, аби подкаст зачепив слухача. Усі записи заливають на SoundCloud і європейську платформу Anchor. Аби прослухати останню, потрібна реєстрація. Подібні передачі планують зробити щонайменше раз на тиждень.